традиція для Тернопільського національного економічного університету, я впевнена, буде для нашого музею проводити і відкривати такі виставки. Чому хороша традиція? Бо це вже вдруге проводиться виставка. Попередня виставка була «Перехрестя культур». І сьогодні у нас представлена виставка «Шаягнон, як питається вогені краю». Я хочу сказати такі слова, що і від себе особисто, і від ректора Тернопільського національного економічного університету Андрія Красоватого, і від проректора з міжнародної діяльності Оксани Десятнюк, що, направду, навіть якщо ми вважаємо, що кордони роз'єднують, то мистецтво і культура поєднує, вона зближує і єднає. І, можливо, у такому різноманітті є така особлива єдність. У нас відроджуються бережани, Чотків, Бучич, Кременець. А чому? Тільки тому, що там колись жили цікаві, неординарні люди. І ці люди на своїх плечах тримали це маленьке небо цих маленьких міст. І сьогодні я дуже рада, що маю нагоду від імені обласної адміністрації вітати цю таку хорошу виставку, яка нас знову ж таки занурила трошечки в минуле, заставила згадати творчих виходців нашого краю.